Дорогі гості, щиросердно запрошуємо вас на гостину до Барвінківського козацького подвір'я. У 17 столітті в рідній нашій Слободі поселяли дике поле наші мужні козаки. Атаман Харко сподобав річки Лопань береги, збудував міцну фортецю, щоб не лізли вороги. Атаман Барвінок інші полюбив собі місця, стінку збудував козацьку біля берегів Торця. А навколо розростались хатки, білі тополя, працьовитим людям щедро дарувала хліб земля. У красивому куточку, у Цілуйкінім яру, там зустрів козак Барвінок гарну дівчину свою. Заповів він людям жити в мирі, злагоді й добрі, щоб у вільний край козацький не сували ніс царі. Та забули атамани Барвінковий заповіт, і палала земля наша ще багато довгих літ. Промайнули вже століття, край продовжує життя. Князь Марко старанно правив, славу здобував щодня. Оцінивши його працю, мудрість, досвід і знання, у губернії для праці знадобились надбання. І наступнику своєму булаву він передав, у важливій для всіх праці нових звершень побажав. Володимир, князь нащадок запорізьких козаків, несе славу і звитягу наших нелегких років. Поруч наша берегиня, що звання несе княгиня, Валентина, як богиня свого краю господиня, і здобутками своїми із ланів Барвінківщини ярмаркуємо ми нині, славим нашу батьківщину, нашу славну Барвінківщину. Наша розповідь триває до часів тих, повертає. За давніми козацькими традиціями великих гостей на Слобожанщині зустрічають хлібом, сіллю. І як з давніх пір у нас зведеться, хліб святий на свято подається. Караваєм вас ми зустрічаєм, на Слобожанській ярмарці вітаєм. Золотавий і рум'яний ліг на вишитий рушник, а на тому караваї солі білої дрібок. Каравай прийшов із поля, це не тільки каравай, це наш щедрий урожай. Коли хліб на столі і багата рідня, бо без хліба бідніє родина. Коли хліб на столі, то міцніє сім'я, і багата цвіте Україна. Славиться народними умільцями, а найпопулярнішим видом мистецтва є вишивка. Вишиті рушники все життя супроводжують українців. Хліб-сіль на вишитому рушнику – то ознака гостинності народу. Подарувати власноруч вишитий рушник поважному гостю означає повагу та найвищу честь.
Шановна Юлія Олександрівна, даруємо вишитий рушник на доброту і на взаємність. Земля Слобожанська, цвіти, не старій, долай і недолю, і негоду. Ми славимо нині твій шлях зоряний, як мрію козацького роду. Нам треба вишити рушник, рушник любові та єднання. Плетімо пісню, а не крик, усе народне вишивання. Нам треба вишити рушник, де кожна ниточка квіче.